Прямо зараз я кручу педалі по усіх континентах Землі, і в цьому епізоді вражаюча Колумбія подарує мені абсолютно новий досвід, хоча я його й не хотів. Мене щойно грабанули. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Колумбія зачаровує мене все більше з кожним днем. Вже через кілька днів подорожі по ній для мене стали виразними декілька особливостей, що роблять цю країну хорошим і приємним місцем для подорожей, зокрема на велосипеді. Хоча нюанси також будуть. Найперше, звісно, неймовірно красива природа, яка вражає мене з першого дня, щойно я в'їхав до країни. Друге – гостинність і привітність колумбійців, яку я також відчуваю повсюдно. Сьогодні ночував прямо біля придорожнього ресторану. Це такий радше комплекс, тут і заправка, і там автосервіс. Дуже файне місце, а найголовніше, що тут дуже класні люди, тому що управляючий цього ресторану, коли я запитав про можливість десь тут поставити намет, він каже: "О, то ходім до мене, там в мене двір, там є хороше місце для тебе", і там справді внизу так було захищено, безпечно, подалі від шуму. Також варто відзначити дуже непогані дороги в Колумбії, особливо головні магістралі. І, напевно, з цим пов'язана ще одна неочікувана особливість. Тут я зустрічаю значно більше велосипедистів, ніж де-інде в Південній Америці. І нарешті те, що стало геть несподіваним для мене, це чистота. Звісно, вона все ще не ідеальна і не скрізь однакова, але в порівнянні з деякими іншими країнами довкілля в Колумбії справді тішить око. Тут немає повсюдного сміття, а часто навіть навпаки, охайно і доглянуто, навіть у великих містах. Цим фактом я справді приємно вражений. Проте, звісно, є в Колумбії деякі не дуже приємні речі. І для мене, як велосипедиста, вони, на жаль, найбільше пов'язані з автомобілями. Перше – це жахливі вихлопи, яких, здається, я не бачив в жодній іншій країні аж в такій мірі. Ледь не кожна друга вантажівка видає просто хмари диму, які, звісно, доводиться вдихати велосипедистам і не лише. Сюди ж можна додати і надзвичайно гучні сигнали, що здатні шокувати. Щоправда, це типово і для інших країн Латинської Америки. Тут же при нагоді хочу розказати про одну річ, котра мене дуже дивує, навіть дратує, і яку я просто не розумію. Може би, якби розумів, то не дратувало б, але тут дуже багато водіїв не глушать свої машини, коли зупиняються десь. Причому, коли надовго. Ось, наприклад, з цього бусика із велосипедами, до речі, вийшли щойно два чоловіки, закрили машину, не заглушили і пішли снідати в цей же ресторан. Тобто на цілий сніданок. Це в них займе щонайменше півгодини, хвилин 40, я так думаю. Вони не глушать. І так дуже багато водіїв тут роблять. І вантажівки, і вони тут стоять, гудуть годинами. Це при тому, що Колумбія – тропічна країна і тут завжди спекотно, тобто немає необхідності прогрівати мотор. Тут якась інша причина. Можливо, ви знаєте, до речі, то прокоментуйте тоді. Тому що я просто цього не розумію і мене це справді дратує. Тому що коли цілий ряд машин стоїть і всі коптять тим газом і гудуть,
це якось дуже неприкольно. Я не знаю, чому вони це роблять. Кручу, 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 кручу педалі. Друзі, ви ж не забули задонатити на збір для нашої армії, який я поширюю під кожним моїм відео. Молодці, йдемо далі. І от я прибуваю до Медельїна, міста вічної весни. Так його називають через майже ідеальний клімат. Сприятливе розташування серед гір, хоч і зовсім близько до екватора, забезпечує дуже комфортну температуру, в середньому 23 градуси протягом усього року. Хоча найперше, що для мене кидається у вічі в Медельїні, це повсюдна торгівля. Коли я потрапив в Медельїн вперше, в мене було таке враження, що це хаотичне місто. Тут торгівля відбувається хаотично, скрізь, її дуже багато. Але через кілька днів я зрозумів, що насправді ні, це доволі організовано, тому що групи товарів сфокусовані в певних місцях, вони розподілені. Наприклад, можна потрапити в цілі квартали, де продають одяг, або в цілі квартали, де продають окуляри, оптика, і навіть можна цілі торгові центри з окулярами тут знайти. Ось галантерею теж продають, наприклад, в одному місці. І мені насправді треба було купити пояс для нових шортів. Я прийшов сюди і купив його. А ось квартали з електронікою. Якщо вам треба або телефон, або телевізор, або холодильник, ви приходите сюди і купуєте. Квартал червоних ліхтарів, як і годиться, також тут окремий. А ще Медельїн називають містом Феніксом. Наприкінці ХХ століття він мав репутацію світової столиці криміналу, безнадійного бандитського міста, де ніколи і нікому не було безпечно. Перш за все через постійні війни наркокартелів на чолі з тим самим Ескобаром. Проте влада та громада зуміли побороти цю проблему, інвестували величезні кошти в безпеку, освіту і транспорт, особливо в бідних районах. І як результат, у 2013 році Медельїн було визнано найінноваційнішим містом світу, що навіть випередило Нью-Йорк та Тель-Авів. Кримінальне гетто перетворилося на центр технологій. Для мене особисто розвиток Медельїна справді помітний, але точно не у всіх сферах. І соціальна криза, на жаль, є такою ж видимою, як технологічний стрибок. Тут неймовірна кількість безхатьків. Здається, більше я їх бачив лише в бразильському Сан-Паулу. І найсумніше те, що переважно це молоді хлопці, багато з яких наркозалежні. Ця думка про неідеальність Медельїна закріпилась, коли зі мною тут трапилась екстраординарна подія. Перше в моєму житті пограбування. Мене щойно грабанули. Телефон поцупили. Минуло 3 дні. Не те, щоб мені треба було ці 3 дні, щоб відійти від шоку. Але все ж таки, мушу сказати, невеличкий шок таки був, тому що це в мене перший такий досвід. Це вперше в житті мене так нахабно пограбували просто серед вулиці, просто витягнувши з кишені телефон. І телефон справді був класним і дорогим. Він мені служив дуже добре, я його використовував як камеру, тобто він був важливим в моїй роботі. Що я можу про це все сказати? Я все ж таки ставлюсь до цього доволі по-філософськи, тому що це один із уроків, які нам дає доля, які нам дає подорож, тому що подорож і пригоди, вони завжди йдуть поруч. І коли вас грабують, це також пригода, хоча й не бажана. Тепер я знатиму певні ситуації, яких варто уникати в таких місцях, в людних місцях. І, звісно, я розумію, вам дуже цікаво, як це сталося, тож коротко розкажу. Я приходив в центрі Медельїна, робив зйомки, так захоплено підняв вгору GoPro-камеру, трошки зверху так знімав вулицю, довкола було доволі багато людей. І в один момент, коли я вимкнув камеру, через секунду
4 чуваків, а може 5 їх було навіть, я зараз не можу точно сказати. Просто зіштовхнули мене ось так, от, типу, зробивши випадкову дуже ситуацію, типу, ой, я зашпортався, один з цього боку, один з того, так, типу, толкучка така зробилась. І через секунду, буквально через секунду, я не перебільшую, вони розбіглись хто куди, як горобці. Я через цю секунду, звісно ж, розумію, що насправді відбулося. Моя рука до кишені, і я розумію, що вона порожня. Тобто, це відбулося настільки блискавично, що мимоволі, вже потім аналізуючи, згадуючи це все, в мене мимоволі виник навіть захват. Хоч вони і покидьки, ті хлопці, вони зробили це настільки професійно, настільки блискавично, що я просто такий вау, як це сталося так швидко, просто буквально 1 секунда і все. І немає, я не знаю за яким бігти, тому що вони всі в різні боки. Ну і бігти за кимось, там починати бійку, це теж може бути небезпечно, тому що не факт, що в них там нема ножів чи ще чогось. Ну, тобто це безглуздо насправді. Те, що я зробив, це, звісно ж, я звернувся до поліції, я заблокував всі свої акаунти, які в мене були на телефоні, заблокував сім-картки. Що цікаво, мені вдалося відстежити місце знаходження телефона через Google сервіс, через акаунти. І я показав це навіть поліції, кажуть, дивіться, мій телефон ось тут. І вони поїхали туди. Вони начебто когось там бачили, якихось безпритульних, вони потім сказали, під мостом якимось. І 2 хлопців втекли, вони не могли їх затримати, і, можливо, саме в них був мій телефон. Тобто вони не змогли затримати їх, і мій телефон не повернули. Після того геолокація телефона зникла, я не міг її відстежувати. Я думаю, вони просто вимкнули його, і все. І просто я віддалено знищив всі дані на ньому. І так телефон втратився. Ось така історія. Пізніше я виявив, що моя камера навіть зафіксувала 2 із банди безпосередньо перед моментом грабунку. Друзі, зараз я спеціально записую це через деякий час після тих подій, бо знаю, що багато з вас захочуть підтримати мене, допомогти фінансово, оскільки логічно, що мені потрібен новий телефон для роботи, для двоколісних хронік. Так от, я прошу вас не хвилюватися, тому що насправді я вже купив телефон і навіть кращий, ніж був. А натомість, якщо ви хочете задонатити, то зробіть це за посиланнями, котрі я завжди залишаю під кожним моїм відео. І в такому випадку ваша допомога піде на нашу перемогу. А зараз я просто хочу подякувати ще раз вам всім за підтримку або за бажання допомогти. Я завжди відчуваю і бачу це не лише на Патреоні, а також і на Buy Me a Coffee, або іноді хтось просто мені скидає на картку Приватбанку. Друзі, ви в буквальному сенсі допомагаєте мені рухатися вперед. Щира дяка вам. Їдемо далі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Врешті я затримався в Медельїні аж на 3 тижні. Не лише через проблеми, що виникли із втратою телефона, а ще й тому, що тут я подавав документи на австралійську візу, для якої вимагається медичний огляд. Тож довелося з цим трохи поїздити. Мій друг Трек також захотів пройти огляд. Я сказав гаразд. І от одного вересневого дня я знову в дорозі в напрямку панамського кордону. Красиве містечко Санта-Фе. Але попереду у мене місце, в порівнянні з яким медельінські грабунки можуть здатися дитячими іграми. Це так званий Дар'єнський розрив – одна з найнегостинніших локацій на планеті. Не лише через суворість природи з важкопрохідними джунглями, горами і болотами, а й через банди наркоторговців, які фактично контролюють ту місцевість. Красномовний факт – це єдине місце, де переривається панамериканське шосе – найдовша автотраса у світі.
Жодної, навіть найменшої дороги в цій зоні не існує, жодного сполучення між сусідніми країнами. Проте безліч нелегальних мігрантів з Південної Америки перетинають Дар'єн в нелюдських умовах, протягом багатьох днів ризикуючи життям в надії дістатися омріяних штатів. Багатьом із них вийти з джунглів на панамському боці не судилося. Я б сказав, Дар'єнський розрив – це в усіх значеннях шрам на тілі Америки. І фактично саме він, а не Панамський канал, по-справжньому ділить її на північну і південну. Саме тому я обираю єдиний альтернативний шлях, якщо не рахувати авіаперельоту – подорож морем. Тож поки що я прямую до Карибського берега Колумбії. На цьому відрізку було багато тунелів, проте переважно коротких і добре освітлених. В проміжках між ними відкривалися мальовничі краєвиди Анд, з якими вже завтра мені доведеться попрощатися в цій подорожі. Кручу, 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 кручу педалі. Я потрапив в це дуже маленьке містечко або велике село вже під вечір. Ось сутінки збираються. І я хотів запитати в поліції, де я можу безпечно поставити свій намет, щоб заночувати, щоб мене ніхто не турбував і щоб я нікого не турбував. І поліція мені сказала, ні, ти не можеш ніде в нас ставати в наметі. Я не дуже розпитував, чому. Поліція сказала, значить закон. І порадили в готель йти. Тож я вибрав собі найдешевший готель. І знаєте, який? Кактус! Пам'ятаєте, я в Кактусі вже колись стояв в Чилі один раз. Це був непоганий такий готельчик, хостел. Це другий Кактус готель в моїй подорожі. Тобто це навіть подія, можна сказати. Причому цей називається Кактус номер 2. І фактично для мене це і є Кактус номер 2. Фантастика. Номер не можна сказати, що прямо аж дуже фантастичний, такий малюсенький, 2х2 буквально. Але мені скільки треба, до ранку переночувати і все. Знайшов тут мою улюблену арепу де кесо. Арепа де кесо – це дуже традиційна страва. Я показував вам її вже один раз, коли я тільки в'їхав в Колумбію. І раніше в інших країнах її не було. Я не знаю, чи буде далі в Панамі. Muchas gracias. А це тут називається jugos naturales. Це означає натуральні соки. І це просто прекрасне явище тут в Колумбії. Тому що це справді натуральні соки, 100%. Їх можна купити практично майже в кожному ресторані. І зазвичай їх подають вам ось такою щедрою порцією. І це просто ти випиваєш, просто бутиль вітамінів і відчуваєш це. Роблять їх з різних фруктів, які тут тільки водяться. В даному випадку я взяв доволі екзотичний для мене фрукт, називається лулу. Раніше ніде такого не зустрічав, це тільки вперше в Колумбії. Поступово гори перетворювалися на пагорби, і незабаром я відчув, що потрапив в інший край. Відтепер можна забути про комфортну температуру Анд.
Натомість тут починається надзвичайно спекотний і вологий клімат Карибського басейну. Північна Колумбія – це край бананів. Вони тут скрізь, десь так, як в Еквадорі. Ну, може, не в таких масштабах, тому що там практично подивишся згори, і це до горизонту. А тут більше це у формі такого приватного господарства. Тобто біля кожної оселі є невеличка плантація бананова. Можна порівняти, як в Україні всі картоплю садять, так? Переважно в кожному городі. То тут так банани. Але можна додати, що тут банани ростуть не лише на городах, не лише на плантаціях, а практично будь-де. Вони можуть рости і на дико, у всяких ярах, там поза господарствами. Тобто всюди сущі банани. А це тому, що тут для них розпочався вже найкращий клімат. Тобто висока спека і висока вологість. Ох, я тут, мабуть, сам скоро на банан перетворюсь. Ось якраз збирають банани, на машину вантажать. Та тут, мабуть, щотижня і цілий рік збирають. І, звісно, кокосів тут теж багато. Ну це ж Карибія. І от серед цієї бананії для мене стається просто історична подія. Я вперше в житті бачу Карибське море. Ось це затока, але це частина Карибського басейну. Тобто це води Карибського моря. Вітати можете в коментарях. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Цього ж вечора я дістався маленького портового містечка, з якого і почнеться мій морський відрізок подорожі. Зупинившись в недорогому готелі, свій останній вечір в Колумбії я провів в іделічному спокої вечірньої набережної. Muchas gracias. Маю квиток, це коштує 95 тисяч песо, і це приблизно 23-25 доларів, щось таке. За велосипед довелося доплатити ще 50 тисяч. Познімали всі сумки, помаркували їх, дали мені ось такі квитанції на кожну сумку. І хлопець повів першим мій велосипед туди, і скоро буде посадка. Важливо, щоб під час плавання вода морська не потрапляла на велосипед, тому що це зашкодить велосипеду, потім буде корозія. Але я бачу, що всі кладуть свої речі в мішки, прямо запаковують в пластик. І я двічі запитав в персоналу, чи не буде потрапляти морська вода на мій велосипед. Мене запевнили, що не буде. Але цей факт мене трошки насторожує. Навіщо тоді всі кладуть мішки і персонал допомагає навіть запаковувати речі. Ну, подивимось. It's me. Цікаво, що тут запускають не просто за квитками, цього недостатньо, а називають кожного на прізвище. Oh, gracias. Ну і звісно, як же ж море без жилета. Yes. Але на цьому човнику я ще не потраплю до Панами. Все буде значно складніше та насиченіше. І врешті перетвориться для мене на кількаденну незабутню пригоду.